Небезпека вибуху у школах. Сьогодні у Львові анонім повідомив, що замінував міські заклади освіти. Щоправда, не уточнив, які саме. Відтак, поліцейським довелось перевірити усі школи міста, а їх 127. Навіть ті учні, яких іще досі не повернулись за парти після канікул. Згодом, як з'ясувалось, повідомлення про вибухівку у школах надіслали і в інших містах нашої держави. У Львові ж про це повідомили по обіді. Усіх школярів разом з працівниками закладів освіти вивели на вулицю. Старшокласників відпустили додому, батьків молодших сповістили про необхідність забрати свою малечу. Вчителям довелось ледве не годинами чекати на родичів діток. Стоїш, чекаєш, поки всіх не розберуть. Ми ж не можемо дітей залишити. Були варіанти, що батьки забирали чужих дітей, тому що батьки працюють, батьки десь за містом працюють, десь якось якісь конференції, якісь засідання, багато батьків-викладачів, які не залишать роботу. Я прибігла з роботи. А далеко працюєте? В центрі недалеко, але головне, що є можливість піти. Більшість повідомлень у поліції не дивується, припускають, це псевдомінування. Не здивувало, тому що десь було 3 тижні тому, здається, 91-ту школу мінували. Ну, тобто це так більше, напевно, розстроїло, вибило з колії. Я думаю, що це жарт. Ми вже звикли до того, що постійно мінюють школи. Це ж сепаратисти в основному організовують, ну, така підозра. З 91-ї школи, що на вулиці Варшавській, дітлахів вивели зі школи, тільки-но дізнались про загрозу. А повідомили про це директорів, до слова, через вайбер групу з ювенальною поліцією. Це було повідомлення в групі. І нам на уроках заборонено телефонами користуватися. Якби я не подивилася, чи мені ще хтось не зателефонував, я б не знала про такі речі. Це просто чисто випадково, що я заглянула евакуація школи. У сусідній 43-й школі спершу дочекались наказу від управління освіти, вже потім евакуйовували дітей та персонал. Проте навіть через 2 години після евакуації правоохоронців в обох цих закладах ще не було. В поліції ж повідомляють, перевірки найімовірніше триватимуть і вночі. Про результати повідомлять у четвер зранку. Правоохоронці вживають усіх заходів для встановлення особи аноніма, який надав це повідомлення. Якщо воно виявиться неправдивим, йому загрожує позбавлення волі терміном до 6 років.